скажіть, будь ласка, чи проводите ви регулярні самогляди свого тіла? Чесно, ні. А чому? Забуваю. А скажіть, будь ласка, чи проводите ви огляди регулярні у мамолога? Ні. Ну, знаємо, що треба проводити. А чи проводили ви коли-небудь у своєму житті самому? Ні, самі не проводимо, бо ми кожен рік проходимо диспансеризацію, то у нас ви лікар. Ви відвідаєте мамолога, так? Ну, не мамолога, хірург, хірург, терапевт дивиться. Дивиться. А потім, якщо він бачить проблеми, направляє до мамолога. А, да, да, это надо пальпировать область груди и выявлять, нет ли там каких-то затвердений, подозрительных уплотнений. А как часто вы особисто відвідували мамолога, відвідуєте? Ну, на самом деле, редко. Про самоогляди, що вам відомо? Ну, потрібно їх, кожній жінці потрібно робити хоча б раз на рік, а то й два рази краще. А як часто ви особисто робите? Раз на рік. А чи відвідуєте ви мамолога? Да. Щорічно? Раз на два роки. А чи проводили ви самоогляд грудей? Ой, проводила. А ви відвідували мамолога регулярно? Ні. А, ні. Нічого ні, ну, коли-то в школі, коли-то перевіряли і все. Ні, в універі. А рання діагностика? Mm-mm. Щось про ранню діагностику, про щорічне відвідування мамолога? Нічого не відомо. Ні. А що вам відомо про самоогляди? Нічого не звісно. Чи були ви у мамолога? Да, я слышала про мамолога, була пару лет назад, но не могу сказать, что прохожу регулярно. Самоогляди – ні, на жаль. Відвідування мамолога щорічне? Ну, про це мені відомо, це я знаю. Чи ви здійснюєте самоогляди? Ну, в принципі, да. Ну, як само... Воно чувствується почти кожен день. Ага, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи ви звертаєтеся щорічно до мамолога? Ні. Ні. А як часто ви взагалі були в мамолога? Один раз, при підозрінні.